Добро здоров'я, пані і панове, категорично з великим задоволенням вдруге. Сьогодні, 15 лютого, четвер, я, я вас вітаю на моєму авторському youtube каналі. Він називається Василь Тумчук. Спасибі, що ви тут. Приєднуйтесь, підписуйтесь, не забувайте це робити, аби не пропустити ще і сповіщення про час виходу наступного відео. Там є така піктограмка дзвіночок, можна її вимкнути і буде спокій у голові, як то кажуть. Дякую, друзі, за ваші лайкоси. Категоричні українські вподобайки. Це і спонукає працювати. І, звичайно, примушує рухатися алгоритму YouTube щоб вони не змерзли, там, бачите, на вулиці трохи похолодало. Тим не менш, спасибі величезний. В першій частині ми з вами поговорили про сенсації, які є сьогодні на капіталістських пагорбах. Я думаю, що там будуть все ж таки швидше вирішувати питання. Ну і звісно, наша нічна дивна, якась ракетна навала з боку Російської Федерації. Щось там Путін чи на нервах абсолютно, бо якось так нетрадиційно все вийшло. Ну, Я розумію, що там нетрадиційно орієнтований народ в такому пристойному варіанті висловлення цього слова. Там всі такі, але от сьогодні якось дуже окремо і думаю, що це особисте. Бігом сказав, три зелених свістка полетіли ці ракетоносії, Куди пуляти неважливо. Ну, пуляли, бачите, і по більшою мірою столиця, Дніпропетровська, Дніпропетровська область, Запоріжжя, Львівщина, Франківщина, Тернопільщина, Хмельниччина от така от навал. Так що, теж чекаємо на офіційні повідомлення від обласних військових адміністрацій. А що стосується Рамштайну, він теж якраз відбувся напередодні. Можливо, хтось каже, там немає гучних рішень без якихось там. Супер-пупер там перспектив. Ні, нормально. Тихо, сапою йдемо так, як маємо йти. Посилюємо е, нашу протиповітряну оборону як системами, так і ракетами до них. Офіційно почала робота коаліції інтегрованої ППО протиракетної оборони. 15 країн приєдналися е, до цієї коаліції. Це вже реляція від міністра оборони пана Умерова за результатами Рамштайну. Артилерійські системи і снаряди на порядку денному, зокрема, спільно виробництво працюємо над цим. Вже є результати. F 16 Йдемо за графіком в рамках усіх домовленостей з партнерами. Дрони буде більше. Посилюємо взаємодію з партнерами в питанні безпілотних систем. Сьогодні офіційно запустили роботу коаліції дронів. Я вже вам казав, що і в цій коаліції є Швеція, Британія, Данія, Німеччина, Литва, Естонія, Нідерланди і Латвія. От друзі, такий висновок запропонував нам міністр оборони Умеров, який був безпосередньо на цій нараді. Сьогодні, до речі, там буде продовження. Сьогодні там будуть обговорюватися. Ну можливо, на рівні запрошених і будуть представники України, але міністр оборони країн-членів НАТО. Сьогодні будуть обговорювати стан речей, не сумніваюся, всі будуть очікувати доповіді в Конгресі, що там за е, придумали росіяни в космосі, і наскільки це би все е, могло би залежати від того, якою швидкістю з якою номенклатурою будуть передаватися озброєння України. Я думаю, що це абсолютно взаємопов'язані моменти. Ну і разом з тим безпосередні, там навіть не стратегічні, а тактичні вже речі пов'язані з тим, що країни Балтії. Ведуть підготовку до вторгнення Росії. Причому ну відкрито ніхто не приховує, що вони ведуть підготовку. Аж вам ви бачите, видання Таймс говорить, що країни Балтії зміцнюють тисячокілометрову ділянку своїх східних кордонів найвразливішу військовому плані ділянку флангу НАТО, так званою лінією оборони Балтії, яка складається із загородження понад тисячі бункерів. А лише одна Естонія планує витратити близько 60 мільйонів євро на будівництво 600 таких споруд вздовж. Кордону з Російською Федерацією, я вам просто вже говорив, що вони будуть робити мережу бункерів, Причому ці бункера до 10 людей і площа 37 квадратів от така от стандартна буде історія. Кілька сот мільйонів євро. Вони на це будуть витрачати, але підходять, я ж кажу, дуже серйозно до цієї справи. Хоча деякі представники світового політику, умов, причому досвідчення, наприклад, пан Кемерон. А знаєте, міністр закордонних справ Британії він сказав, що небезпека ескалації з боку Росії є ілюзорною. Британія першою надала все від протиракетної зброї до артилерії, танків а тепер і таку далекобійну зброю, як ракета Штормшею. Щоразу, як Путін брязкає зброю, лякаючи ескалацію. Це щоразу порожня риторика. Так він сказав і висловив бажання, щоб захід продемонстрував силу, яку показує з 22-го року, коли допоміг Україні звільнити половину території захопленої Путіним. Тобто, щоби не боялися з боку, щоби не боялися і давали зброю Україні, щоб це питання закрити вже тут і зараз. А з іншого боку, на деяких може це ще й негативно якби, зіграти. Мовляв, а чому ми мучимося? Бачите, Путін же ж не буде нападати на зон. Навіть Кемерон сказав, то давайте може й не будемо давати зброю Україні. Але я думаю, що Кемерону треба більше якби комунікативно в цьому плані висловитися і вже, як то кажуть, добити цю тему і сказати, що боятися немає чого, ніякої відповіді не буде такої, про яку лякає Путін, але добивати тему треба. До речі, от це ж Путін, що згадує. Це після смак інтерв'ю з цим так званим цим ну, Карлсоном. Ми ж жартували малий Карлсон, малюки Карлсон, хто завгодно, і Карлсон е і Путін, е і Путін е да трошки розстроївся. Він во давав е там своєму вже телебаченню інтерв'ю. що я не отримав задоволення від інтерв'ю з Карлсоном. Ну яке ж глибоке задоволення? Чи не глибоке задоволення? На яке на яке задоволення міг отримати Путін? Чи на яке задоволення він розраховував? Треба тобто то, приточнити цю цю тему. Але якщо серйозно, значить чого е, не отримав задоволення? Оскільки той позбавив його можливості давати гострі відповіді на гострі питання? Уявіть собі, що Путіну нарешті дійшло, що якби, його тільки слухали. Він розказував про Рюріка, про тисячолітню історію. Що ж, е, сміялися з нього очільники колишньої, навіть монгольської держави, які казали, ну дивіться, карти монгольської імперії за Чизінсхана. де тут Росія взагалі в цій, цій схемі. Ну, от і каже, значить, Карлсон взагалі небезпечна людина, як виявилося, да? бабло дали, заплатили. Тепер він небезпечна людина. Тому що під час інтерв'ю обрав тактику терплячого слухача е і сказ сказав, що він що, мене що, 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 не, не питав. Я би повідповідав. Ну, я думаю, що цей е, аспект інтерв'ю. Ці правила гри точно були розписані до цього інтерв'ю. Якщо людина приходить на інтерв'ю, із такою людиною, як Путін, то він грає за правилами, інакше він може не, не вийти з того приміщення, де вони записували інтерв'ю. І отак опосередковано, якби граючись з цими перспективами, які слава Богу не відбулися, і дай Боже здоров'я Карлсону, ну як людині, я не про журналістику чи в лапках журналістику говорю. Але Путін припустив, що Карлсона можуть арестувати в США. Кажу, ну а сам же ж сидить. Типу, я ж не заарештував на тепер слово за Байденом і випадку арешту Калсона США покажуть продемонструють всьому світу свої справжні обличчя ліберально-демократичної диктатури. От так от він пояснив цю цьому. Я думаю, що в нас ліберально демократична диктатура однозначно і комусь це все ж не дає спокою. Аж вчора знову нагадав про своє існування Петро Порошенко. Да, цікавий такий варіант був. Порошенка не пустили на Мюнхенську конференцію, бо там йому загрожує. Смертельна небезпека. Це сам сказав Порошенко. Він вийшов вчора. Вже бачили її відео відповідно в телеграм-каналі Василь Климчук Зібрав там а, своїх всіх а, прихильників, найближчих. А, а паралельно, значить, фабула теми. Кирило Буданов повідомив а, спікера Стефанчука. А, значить, каже Порошенко, що мені після перетину кордону загрожує смертельна небезпека. Типу мені, Порошенко. Після перетину кордону з Польщею, то що мене не захистять? Вся система європейської безпеки німецької безпеки. Єдиний, значить, каже спосіб врятувати Порошенка це не випустити його за кордон. От так він сказав і про причину того, чому його не випустять в, в, в Мюнхен, каже: над вами буде сміятися весь світ. Можете позоритися самі, але я не дозволю ганьбити Україну. Ну да, вчора якось так сумні стояли там його ці прихильники. Ви позбавили Україну шансів на можливі перемовини з іноземними партнерами щодо тобто, то що туди їде президент, то що туди їдуть там інші. Е, ну, чин, чинна влада, то тобто, це нічого. Да? Головне, що Петро Олексійович не зміг поговорити з іноземними партнерами, і це на його думку говорить про політиканство чинної української влади. Давайте повернемося до тієї єдності, яку проявляли українці на початку повномасштабного вторгнення. Ну при чому що якраз оці от, от натяки на політичні причини відмові ані Буданов, ані Стефанчук вони ж не підтвердили, що були якісь ну, правильні оформлені заявки. В щодо участі офіційна відповідь якраз Стефанчука щодо участі парламентської делегації, у щорічній Мюнхенській конференції з безпеки відповідно до розпорядження голови Верховної Ради для участі в Мюнхенській конференції сформована парламентська делегація до складу якої парад. Тетно входять представники як парламентської більшості, так і опозиційних фракцій. Фракцію Європейська Солідарність у зазначеній парламентській делегації представляє нардєп Ганчаренка. Заяви представників Євросолідарності щодо неучасті їхньої фракції в Мюнхенській конференції і безпеки є маніпулятивними. Тобто, мухи окремо котлети окремо. Тобто Петро Олексійович збирався їхати окремо від всіх. Щодо участі Нардепа Порошенка а, в інших проголошених ним зустрічах із керівництвом Євросоюзу і шістьма президентами, головами урядів країн-членів ЄС, повідомляю наступне: заяви відповідних документів, що підтверджують зазначені вищі зустрічі ані від Нардепа Порошенка, ані від міжнародних лідерів до Верховної Ради не надходило. Правда, життя. Так, звичайно, що треба ж не забувати, що може не на Мюнхенську конференцію, може, от якщо би Петро Олексійович сказав, а я в Китай поїду порішаю питання. О, це було би перспективно. Бо бачите, Китай все ж таки починає якби теж нервувати, і видно, що на тлі того, що збудився захід в хорошому розумінні в наш бік, то китайці починають алярм кричати. Як ото Путін кричав Астанавітіс разом з цим Януковичем, то цей китайці. Кажуть, що давайте зупиняти постачання зброї Україні. А це ж нормальний наратив. Це той самий Путін, тому ж Калсону, пам'ятаєте, Маскілон. Та всі давайте зупиняти постачання зброї в Україну. Це реляція, куди є Ньюсвік постійний представник Китаю при ООН Чан Цзюнь заявив, що США мають припинити постачання зброї в Україну, докласти зусиль для відновлення миру. І за його словами, Росія і Україна мають виконати мінські угоди. Ось цю ж тему вони згадали досягнуті країну в 2014 році. Тобто, вже Китай не виступає за територіальну цілісність України. Якось так воно виглядає. Тобто, щось міняється. Видання зазначає, що, хоч Китай офіційно і не підтримав війну Росії, але надав Кремлю і надає фінансову допомогу. Посол Китаю в ООН сказав, що, значить, зброя. Заважає дипломатичним зусиллям припинення війни. А які дипломатичні зусилля заяви Путіна чи намагання через Саудівську Аравію об'єднані Арабські Емірати якимось чином вирішувати це питання? Про що ми теж вчора з вами говорили? Але світ путіну не вірить. Крім того, от китайський дипломат запропонував Україні і Росії повернутися до виконання, як я вже сказав, мінських угод критикує НАТО за його словами альянсу. Варто відмовитися від тиску і односторонніх санкцій на користь діалогу і консультацій. Безпека однієї країни не може бути забезпечена за рахунок безпеки інших країн. А регіональна безпека не може бути гарантована шляхом посилення, навіть розширення військових угрупувань, безпекові інтереси всіх країн рівні. Ну правильно, і кожна країна може обирати свій шлях. Отак От треба додавати в організацію Об'єднаних Націй, якщоби ця організація була. Релевантна до всіх світових протреб і проблем, які є на сьогоднішній день. Але знаєте, в голос, чому я от цих людей через кому згадую? Тобто вони пхають. От Путін це і через Калсон, от тепер Китай долучився, а суб'єкт на яку направлена ця вся тема, його звуть же Дональд Трамп. Насправді Дональд Трамп і от Путін дуже мріє, незважаючи на те, що він каже, що Байден для нас буде ліпше, але мріє, щоб Трамп все ж таки став президентом. Не сумніваємося і чекає на результати виборів. Блумберг. Наприклад, так це пояснює Дональд Трамп в разі обрання президентом США на виборах в листопаді 2024 року буде домагатися переговорів України з Росією. Це переформатує. В чому небезпека? Це переформатує десятиліття американської політики, розколи оборонної альянси, і позбавить союзників в Азії. Зокрема, Тайвань. Ну це якщо е, Трампу на це начхати, за словами Джерел Блумберга, радники Трампа обговорюють питання про те, як посадити за стіл переговорів е, Зеленського і Путіна. Один з радників зазначив, що обіцянки припинити надання військової допомоги Києву можуть підштовхнути Київ, розпочати переговори з агресором. Але я вже мовчу про наші жертви. Я вже якби не один раз про це говорив. Згадайте, тепер і подивіться на Європу, яка буде не просто зраджена, а вона просто буде такою, яка викинула на смітник мільярди євро. І це їм не спустять абсолютно. Так що не знаю, точніше, не я знаю. А що Європа буде сперечатися з подібними рішеннями? Крім того, серед можливих кроків в разі обрання Трампа. Ну чим до речі займається НАТО, пам'ятаєте, я в першій частині говорив, що Єн Столтенберг каже, що НАТО до певної міри тепер буде руглити в Рамштайні, бо є проблеми по лінії Сполучених Штатів. Вони вже програють цю модель приходу Трампа до влади. Так, от крім того, серед можливих кроків в разі обрання Трампа його союзники назвали по суті створення дворівневого альянсу НАТО, де стаття 5 статуту. Яка вимагає колективного захисту будь-якого члена, що зазнав нападу, буде застосовуватися лише щодо країн, які досягли певного рівня витрат на оборону. Я вам вчора говорив про 2% і про те, що е, Трамп е, виявився до певної міри будільником для народу, і 18 країн вже з 31 заявили, що вони про всяк випадок 2% будуть класти на оборону. Це те, що до чого домагався Трамп, це теж треба віддати належне і правду говорити. Деякі члени команди, лідера республіканців, виступають за нові обсяги відрахувань на потреби НАТО від країн, що відстають у розвитку. От їм якось треба і допомагати. Зазначається, що якщо ці ініціативи будуть реалізовані, вони Переформатують от цю політику Сполучених Штатів, розірвуть оборонний альянс, який формував європейську безпеку з часів Холодної війни, і серйозно, звичайно, вплинуть на інтереси штатів в Азії, якщо вони там у є у самого Трампа. Так от, хто кращий для Росіян, Байден чи Трамп? От питання таке поставили Путін. А, і, ну я думаю, що ну, <рехло> брехло не є такі. Байден каже, звісно, Байден. Він людина більш досвідчена, він прогнозований, він політик старої формації, Але ми будемо про. Сувати з будь-яким лідером, США, які висловить довіру, якому висловить довіру американський народ в президента Росії? ще запитали, як він ставиться до повідомлень про стан здоров'я Байдена. На думку Путіна це пов'язано зокрема з передвиборчою кампанією. Ти типу, покаже, я думаю, США набирає просто обертів внутрішньополітична кампанія. Передвиборча а, агітація вона набуває все більше і більше таких гострих форм, і нам некоректно втручатися в цей процес. Послухайте, я зустрічався з Байденом в Швейцарії. Це було три роки тому. Вже й тоді говорили, що він не діздатний нічого подібного. Я не побачив от так. От єлей, значить, розливає Путін. Ну так він там підглядав свій паперець. Ну і я підглядав свій. Опірець, нічого такого, те, що він десь там виходячи з, з гелікоптера, вдарився головою. Ну хто з нас десь не вдарявся головою? Ну, хай кине в мене перший камінь. Ну так я думаю, що у нас багато було бажаючих кинути камінь в Путіна. І додавши на його думку, сьогоднішня позиція адміністрації США надзвичайно шкідливою. Помилкова. Я свого часу Байдену про це говорив. От такі от підходи. Хоча що стосується цих візій, і от на сьогоднішній день ми ж тільки моделюємо ситуацію, хоча он Кемерон каже, прямо що нічого подібного в планах Росії до дочності практично не може співпадати, але все одно Європі може знадобитися не менше 10 років, щоб з'ясувати, чи може вона ще захищатися без допомоги Сполучених Штатів Америки. Високопославлені чиновники знають, що їм не варто розраховувати на США в питаннях оборони Європи. Але нарощування власного військового потенціалу вимагає рішучості, яку їм ще належить довести. І От, за словами людей, які знайомі з ходом підготовки до е, того моменту, коли Європа скаже, все штати дякуємо. Ми самі років 10, каже, може пройти. Причому і заяви Трампа посилили тиск після того, як кандидат президента заявив, що буде підтримувати чи заохочувати е, от союзників по НАТО, які не виконують своїх зобов'язань щодо витрат. А видання ще й зауважують. Що на тлі побоювань, що російське вторгнення на Україну може бути лише першою фазою набагато ширших імперських амбіцій. Оцінки західної розвідки припускають, що Кремль може опинитися в змозі атакувати члена НАТО впродовж набагато коротшого періоду від 3 до 5 років. Щодо е, певних країн Балтії, взагалі кажуть, що ледь не цього літа, а ми ще бачимо паралельні рухи. Теж ми в першій частині про це говорили гібридних атак. На Молдову, які абсолютно схожі, чи навіть е, такі точно, як були гібридні атаки по Україні в 14-му і в 21-му, 22-му роках. Ну от вам і хоча, звичайно, Молдова не є членом НАТО, але країни Балтії є. Оскільки Європа є свідком найбільшого конфлікту на своїй території часів Другої світової війни, вона відчуває загрозу, проте через довгу історію залежності від США е, вона почувається не підготовленою. Ну е, друзі, їм своє, ми своє. Ми теж готуємось з, з, з укріпленнями. І е, нарешті, е, не знаю, чи це на наш закид е, чи як е, все ж таки прем'єр-міністр Шмигаль дав відповідь в грошах абсолютно. Пам'ятаєте, я говорю, що е, на щось там не вистачає в Запорізькій області, зуби дракона скасували, хотіли ставити, потім скасували, що фінансування не е, відбулося, і там щось суму називали що, там скільки тут десятків мільйонів гривень. На що відповів Шмигаль, Ви знаєте, а ми на укріплення Запорізької області виділили. 1 мільярд 300 мільйонів гривень, про які там 70 мільйонів йдеться. Прем'єр повідомив, що ці гроші будуть виділені з резервного фонду держбюджету. Також додаткові фортифікації будуть створюватися за кошти місцевих бюджетів, військового ПДФО і за благодійні кошти із спецрахунку НБУ. Тобто є все ж таки да, результат звернень абсолютно. Ну і ще стосовно закону про мобілізацію була реляція від очільника Верховної Ради. Пан Стефанчук сказав, що по плану чи за планом 21 лютого повинні закінчитися всі подачі поправок, а потім що к цей буде працювати. Комітет відповідно, тобто може до кінця лютого, винесуть до зали. Хоча знову ж таки деякі нардепи дуже скептичні до цього ставляться. кажуть, там стільки правок і вони взаємно такі, що одне одного виключають. так що, думаємо, що каже, буде колотнеча і до березня, можливо, навіть і до квітня. Ну побачимо. Але серед новацій з'явилася категорична позиція мін'юсту в контексті ув'язнених. Ви ж пам'ятаєте, спочатку була ідея ув'язнених на добровільній основі залучати до війська, потім була реляція головкома на той момент залужно, який сказав, що я з зеками не буду воювати. Але от помінявся головком, і до цього до всього я зараз не, не, не кажу, що це вже там, доконаний факт, але е, малюска Денис, це той, що очільник мін'юсту, він сказав, а що це? Ніхто їх і не планував, не планує, запитувати, хочуть вони воювати чи не хочуть. Це щодо мобілізації засуджених на рівні з іншими в новому законопроєкті уряду про мобілізацію, який був проголосований в першому читанні. Пропонується дозволити залучення до лав сил оборони засуджених за їх бажанням. Однак, мін'юст пропонує радикальніші кроки, наголошуючи, що захист країни це не право, а обов'язок. Те, що громадянин колись учинив злочин і отримав якесь покарання не обов'язково терміну в'язниці, і тепер перебуває або завжди перебував на волі. Це не є приводом для того, щоб не захищати батьківщину. От вам іще один резерв, який намалювали чи показали а, наші а, органи юстиції. А щодо а, ще одного аспекту, бронювання, економічне, то воно з'являлося, то воно ще в принципі на сьогоднішній день залишилося два варіанти: тобто, все ближче і ближче, якраз до моменту, що можна буде платити. Пам'ятаєте, як сказав президент, один воює, а п'ятеро його забезпечують. Там четверо, п'ятеро, шестеро, ну, залежно від місця промови. Але те, що люди повинні продукувати. Податки, які в результаті йдуть на екіпірування отримання військового у владі, розглядають два варіанти економічного бронювання від мобілізації. Це якраз от з офісу президента і ініціативної групи Верховної Ради, вони якби паралельно рухаються і мають два різних підходи щодо критеріїв для економічного бронювання від мобілізації. Ну, один варіант це податки з зарплати, ну яка повинна сягати десь 30-35 тисяч гривень, або просто тупо 20 тисяч гривень доплати за заброньованого працівника щомісяця. Не знаю, які виробництво це потягнуть, але потрібно, щоби всі розуміли, що зараз такий час або ти працюєш на бюджет і так отримуєш армію, або ти служиш у війську. Третього не дано. Зараз є певна м, калькуляція того, скільки коштує навчання, озброєння, грошове забезпечення одного мобілізованого. Якщо брати середню суму витрат на всіх етапах, то це десь 80 тисяч гривень на одного бійця на місяць. Тому в тилу от до п'яти людей мають щодня працювати, аби забезпечити бюджету ці гроші. От така реляція, таке пояснення від цих е, ініціативних групи з офісу президента. Ну і е, от по у цьому Верховній Раді модель, е, яку розглядають, її до речі, я презентував е, за словами пана Наталухи. Одного з очільників профільного комітету, типу, модель, має дозволити акумулювати всі додаткові гроші як певний спецфонд, який можна витрачати лише на оборону. Тобто, всі податки на доходи фізусіб повинні. Йти в місцеві бюджети для цих цілей додаткове надходження до бюджету від економічного бронювання можуть скласти від 200 до 350 мільярдів гривень на рік. Ну я вже сказав, що про 80 тисяч гривень, тобто в Верховній Раді, теж цю цифру знають, але щоб мобілізувати додатково, як заявлено, 500 тисяч людей, необхідно економічно забронювати до 2 мільйонів. Ну, я от кажу, от, де е, стільки виробництв, які зможуть можуть на сьогоднішній день дозволити собі платити ті зарплати, про які я вище сказав. Тобто 2 мільйони людей з зарплатою в 30 35 тисяч гривень, або за кожного з цих двох мільйонів щомісяця там очільник підприємства виплачує 20 тисяч гривень. Така тема, звичайно, що акумуляція і податки від роботи наших, в тому числі виробництва. Я вчора вам доповідав, до речі, що головна пересторога сьогоднішнього бізнесу на другому місці, до речі, війна, а на першому місці це відкриття кордонів, щоб вони рухалися. І сьогодні, от в той момент, коли я записую це відео, принаймні анонсовано, і я так розумію, що воно вже відбувається. Українські перевізники проводять акцію протесту. Проти дій польських фермерів. Як доповів керівник громадської організації Перевізники Західного регіону, учасники акції фіксуватимуть факти об'їзду блокади зі сторони польського кордону. Що відбувається? Вони в годину поляки пропускають дійсно одне авто, але щоб там за кермом сидів польський водій. Тобто вони з підсом вибирають водіїв поляків і пропускають українців стійти на місцях. От така тема і тривалість протестів українських перевізників буде залежати від ситуації з своєї е, польського боку кордону. Тобто і польські перевізники тепер будуть заблоковані. Хоча місцеві їх якось там окольними шляхами виводили на пункти пропуску. Щодо автомобілів, друзі, особливо там в Латвії, хто ну, є можливість заробити насправді в Латвії від сьогодні почнуть конфісковувати автівки на. Російських номерах, тобто з 15 лютого зареєстровані в Російській Федерації автомобілі, можуть брати участь в дорожньому русі на території Латвії тільки якщо перетинають країну транзитом. Водночас провести авто в такий спосіб можна лише один раз. Власники машини з російськими номерами до вчорашнього дня повинні були або зареєструвати свій транспортний засоб, очкурнути з території країни. Обмеження не поширюватимуться на дипломатів там осіб з якимось імунітетом. Конфісковані автівки пропонують передавати українським військовим. Крім того, водієві буде загрожувати штраф у розмірі від 750 до 2000 євро. Та це гроші, які... Ще й будуть е, сплачувати, але є ті, хто на війні з Україною, що гроші хотів, значить, і міг е, заробляти. Ну знаєте, я ж кажу, кому війна, кому мать рідна, але в принципі достатньо є жевжиків. І, до речі, не тільки українських, які на цій справі ну вирішують свої е, житлові там матеріальні е, проблеми. Он в Німеччині е, знайшли групу, значить, близько близько тисячі осіб е, румун. Які видавали себе за біженців з України, ну заради грошей, і житла. Тобто безкоштовне житло і гроші. Ну така, що їм там в Румунії мучитися, якщо можна в Німеччині е е казати, що ви українці? Значить, знайшлося, як я і сказав, понад тисячу про це, значить, вони не говорять українською мовою. На це звернули увагу якраз волонтери. От вони там десь місцевиною жили ці, ці, ці румуни. Все що Україна, Україна, але українською не говорять. Тобто, що це за біженці з України, як українською не, не говорять. А потім якось з'ясувалося, що вони громадяни Румунії, але як вони зареєструвалися як біженці з України, чи ті, що втратили всі документи, якось так німецькою мовою говорили. Так, друзі, ще один момент: не знаю, як він пов'язаний, чи пов'язаний він, бо чесно скажу, якось. Просто я вам доповідав про Телеграм. Про... Ну, хто уважно слухає мої випуски пару днів тому? один мій знайомий розказував там просто історію пов'язану з однією жіночкою. Ну, мамою, там спільного знайомого в якої ну в них в Маріуполі залишилися нерухомості. Вони ж з Маріуполя поїхали одразу, як розпочалася війна, і тепер там є тема, що треба якось з цією нерухомістю щось робити. То от мама в літах її відправляли від родини, якраз через Шереметєва. Через Москву туди до Маріуполя зрозуміло, що там купа блокпостів, але в самому Шереметі її депортували по факту, тому що почали, якби ну там зібрали усіх телефони, і серед інших месенджерів, в яких звичайно все було видалено, давно видалено. За пів року в Телеграмі знайшли там все, що вони хотіли роздруковки переносили і так далі. Я мені просто тоді сказав, що якось так дивно, WhatsApp вони не вскрили Viber не відкрила. А з Телеграма, навіть роздруковки, там за півроку каже, кого ви тут цими словами всіма називаєте. Там робила великі очі, депортували в результаті. І Я про це сказав, що кажу: ну, Телеграм, ну так, якби месенджер там, туди-сюди, ну нічого ми там такого, і в Челябінськ, я думаю, що в турпаєзку ніхто не збирається. Але сам факт, що він модерується якраз так, що його бачать це модерування в відповідних організаціях в Росії. А в нас теж в Телеграмі бізнеса ведуться. ну, Тобто люди там щось продають контракти, щось пересилають, драфти. Це все, щоб ви розуміли, це дзеркало в Москві. І е, це якби на такому прикладі, і тут виходить реляція від буквально вчора. Головне управління розвідки, я думаю, я знаю, що хтось по роботі дивиться. але можливо, це і був якби каталізатор цієї історії. Тим не менш, головне управління розвідки сказало, що Телеграм загрожує безпеці України. Це ще буде той скандал. Керівник головного управління радіоелектронної боротьби і кібербезпеки генштабу збройних сил України, полковник Павленко, радить українцям не користуватися Телеграмом. Я вам скажу відверто: в телефоні не повинно бути нічого, крім телефонної книги. Ну він багато знає, тому він в цьому насправді живе. Представник ГУР Юсов теж визнав, що Телеграм містить низку загроз для безпеки України. Потрібно шукати варіанти розв'язання цієї проблеми. Мова йде не про окремих користувачів там чи окремі медіа, які там на цій платформі, питання до самої платформи. Ну, правда. Дав все, що Роспотребсоюз Союз е каже, що ок, значить, там вже є той, хто сидить всередині цієї системи і е паралельно цією системою існує. Данілов сказав, що він не користується телеграмом, бо вважає його дуже небезпечним, Який треба закрити. Ну, Закрити секретар Радбезу заявив, що не користується. Якраз... Правда, він не сказав, якими іншими месенджерами. Може, Фейсбуком користується Ну і цікаво, що якраз Оля Герасимюк, Ольга Герасим'юк, я вибачаю, просто знаю, ми один одного 100 років. Так, каже, в Раді в Національній Раді з питань телебачення радіомовлення обговорюється питання регулювання Телеграма. Буквально минулого тижня я чула від певних нардепів думки про те, що нам потрібно вживати серйозних заходів. Інша справа, які пропонуються законопроекти, їх треба добре продумувати, продумувати заходи. Але те, що цьому треба давати раду, це факт, і до речі. Так, щоби спокійно Головне управління розвідки не буде прагнути зачистити український сегмент телеграму. От пан Юсов каже, що в гур і Мінобороні немає претензій до діяльності от, тих, хто працює в телеграмі, там українців там нових медіа, йдеться про телеграм-канали, які е, цінують свою репутацію, авторитет серед читачів. Хоча проблема розповсюдження фейків і небезпечних для цілісності країни матеріалів такі є. Здебільшого йдеться про е, помийки пропагандистів з Росії. Тож ГУР вважає, що сам. Телеграм має бути зацікавлений в тому, щоб перевести свою роботу на законні рейки, принаймні в Україні. Він звичайно, буде робити, що пов'язане з комерцією, Хоча ви бачите, що великої реклами в Телеграмі немає, а за рахунок чого він існує, це перше. По-друге, я зараз дійсно кажу, що там маленькі канали, типу мого каналу, ну що, що я ж, мені все одно, що там в Росії думають стосовно цього. Але просто дійсно, що багато людей це свідчення от моїх знайомих, які в бізнесі, Ну, багато хто використовує для комунікації в бізнесах ці всі речі. Хоча існують і інші мережі, і інші соціальні мережі. В принципі, в деяких країнах, там, наприклад, і YouTube заборонений, да, просто відключений. А в нас як з цим контакті, наприклад, вчинили? Закрити його не можна, але зробили так, що без VPN ви туди в той контакт не зайдете. То скільки людей відвалилося, бо це ж треба VPN включати, через VPN. Ну хтось буде заходити, тобто технічна можливість, напевно, є, але рівень впливовості, звичайно, він зменшується. Ну а в деяких країнах по телеграму, наприклад, у Німеччині, теж я знаю, писати можна, дзвонити не можна. Ну не зможете подзвонити. Ну от без VPN, <смеш> без VPN, Але це до, до до того треба VPN. Ну в будь-якому разі, знаєте, диму без вогню не буває. І я кажу, що десь хтось якось так співпало, що я на це звернув увагу. І от така колотнеча е відбулася. І друзі, ще один дуже цікавий, просто якби на завершення нашого сьогоднішнього спілкування. Це те, що з українцями пов'язано, не з румунами за українців, які видавали. але одне з найбільших міст Норвегії драмен. Попри попередження від уряду країни, вирішив приймати лише українських біженців. Це місто в Норвегії викликало національне таке м, обурення, проголосувавши за прийом лише українських біженців. Тобто це п'яте за величиною місто Норвегії хвалило провокативне рішення. Рада, що складається з консерваторів, антиміграційних популістів, християнських демократів і партій, що представляє пенсіонерів, проголосували лише за українців. Цей крок проігнорував попередження лівоцентрійського уряду Норвегії, викликав широку критику. Реакція уряду. Значить, там засудили, наголосив прем'єр-міністр, що така дискримінація незаконна. І що до всіх осіб, які втікають, слід ставитися однаково. Ну а в цьому місці сказала: ні, не однаково. От ми, ми українців поважаємо, інші нам не потрібні. Це рішення призвело до скарг до ради з дискримінації і занепокоєння з приводу порушення конвенції ООН про расову дискримінацію. І рада драмена своєю чергою обґрунтувала своє рішення тим, що українських біженців легше інтегрувати в середовище через наявне мультикультурне населення цього містечка Драмен. Однак, муніципальний прокурор каже, що рішення незаконне і буду протистояти. Але тим не менш, бачите, все всі цінують і зараз будуть починати битися за українців, де б вони не знаходилися. Я не знаю, чи в Норвегії, чи в Німеччині, чи в Польщі, чи в Індонезії, наприклад. Але все одно будемо сподіватися, що всі повернуться. Хтось там на лівий берег, хтось на Печерськ, хтось на Лук'янівку, але обов'язково повернуться. Друзі, отак от є початок сьогоднішнього дня. Я вам щиро дякую насправді за те, що ви є на Ютуб каналі Василь Кланчук. Спасибі, що підписуєтесь, не забувайте це робити, разом дзвіночок вмикати, аби теж не пропустити сповіщення про час виходу наступного відео. Категорична українська вподобайка би дуже просив би, лайкос, аби крутилися швидше сісловнозвісні алгоритми YouTube. Обов'язково, друзі, не забувайте про Коментарі, можливо, гіперпосилання, якщо у вас є вільний час, гарний настрій, натхнення і на це відео в ваших соціальних мережах. Принагідно щиро дякую моїм патреонам і спонсорам каналу. Спасибі, що ви тут за ваше плече. Так само всім, хто підтримав мою пряму трансляцію. Зараз паралельно, коли я записую це відео, відбувається в нашому закритому чаті. Ще й наживо ця вся історія. Тобто, ви її бачите вже після одинадцятої ранку, а люди вже в 9 точно були в курсі справи. Та, що, можливо, далі, якщо експеримент вийде непогано. Ми будемо розвивати цю історію абсолютно. Але насамперед не сумніваюся, що кожен із нашої спільноти, кожен на своєму місці, разом з нашими героями, хлопцями і дівчатами, з силами оборони, збройними силами України пхаємо, пхаємо всю справу до перемоги. Вона буде навіть не сумнівайтеся. Дякую за ваш час. Хай щастить, до побачення до наступного відео, будь ласка, не перемикайтеся, оскільки далі обов'язково буде. Слава Україні!